Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабельчук. У Дніпрі міський центр соціальних служб проводить курс «Батьківство в радість». Тож сьогодні в наших гостях фахівчиня соціальної роботи Дніпровського міського центру соціальних служб Віта Волкова. Вітаю вас. Вітаю. І також сьогодні в наших гостях Світлана Катюшина, слухачка курсу «Батьківство в радість» і, власне, опікунка дитини. Також вас рада бачити. Пані Віто, почнемо з вас. «Батьківство в радість». Що це за курс і яка його мета? Я так розумію, що саме назва – це вже така ключова деталь. Так, дійсно. «Батьківство в радість» – це одна з послуг, які надає Дніпровський міський центр соціальних служб для жителів нашого міста. Курс направлений на підтримку батьківського ресурсу та розвиток батьківського потенціалу. Скажіть, будь ласка, хто може брати участь у цьому курсі? От детальніше, яка це саме аудиторія, вікові обмеження або ні? Брати участь можуть як батьки, тобто тато, мама, усиновителі, опікуни, а навіть майбутні батьки можуть бути учасниками цього курсу. А щодо вікової категорії, то в основному курс направлений на дошкільнят. Але от зараз проходять дві групи, і учасники займаються, в яких є діти і немовляти, і дошкільнята, і навіть підлітки. І не дивлячись на вікові категорії, усі батьки отримують цікаві знання і корисні, а крім того, нові дієві інструменти у вихованні дітей. Скажіть, будь ласка, батькам дітей якого віку буде корисний саме цей курс, якщо говорити про цільовий такий вік? Ну, це ми дошкільнята. Дошкільнята, тому що саме цей вік дозволяє розібрати ті проблеми, які виникають, і потім в майбутньому, коли вже діти стають підлітками, не допустити деяких інших моментів. Але я ще раз повторюсь, на даний момент проходять батьки саме цей курс, в яких є підлітки, і з задоволенням слухають цей курс, знаходять в ньому для себе користь. А скільки триває курс і в якому форматі, як саме проходять заняття? Курс триває 13 занять. 12 занять – це саме тематичні, 13 – це випуск, випускне заняття. Ось проходять кожного тижня заняття. По тривалості – це 2 години. У нас є перерва, там 45 хвилин, перерва і потім ще годинка. То це приблизно кілька місяців. Так, це 3 місяці, ось, трошки більше, можливо. А скільки зараз батьків проходять такі курси? Зараз у нас в Дніпрі займаються 2 групи. В одній групі 11 батьків, в іншій 12 батьків. Так, тому от більше 20 на даний момент. Пані Віто, скажіть, будь ласка, це такі в нас курси у місті вперше чи вже колись проходили? Ні, оце вперше ми впроваджуємо цей проєкт, так, «Батьківство в радість». Почали, от стартували в січні місяці, випуск буде от в квітні, але ми плануємо набирати наступні групи і будемо раді всім учасникам, а вам будемо вдячні за рекламу і за популяризацію нашого проєкту. Обов'язково, бо це важливо. Якщо говорити про цінність курсу «Батьківство в радість» і чому він наразі актуальний, тобто про запит суспільства от саме в цей період повномасштабної війни в Україні, і от, зокрема, міста Дніпро. Насправді, більшість батьків щодня стикаються з певними проблемами у вихованні дітей. Причому це не такі відповіді на запитання, чи правильне рішення я прийняв у вихованні, чи не допустив я якусь помилку, чи не зашкоджу я дитині, чи можливо було використати якийсь інший варіант, так, чим в вихованні дитині. Досить часто батьки задають собі питання, а коли використав якесь покарання дитини, так, то дуже часто вони картають себе за це, тому що дійсно зараз стресова ситуація, дуже складно і самим батькам пережити це, і дітям допомогти. Так? І тому дійсно дуже багато запитань виникають, і це нормальна історія, і це звичайна ситуація. Просто важливо пам'ятати, що батьками не народжуються, ними стають, і ними вчаться бути.
І з кожним етапом дорослішання дитини дорослішають і самі батьки, набувають нових знань. До речі, а потрібно брати з собою дитину на такі навчання? Зазвичай не бажано, тому що зазвичай вони просто відволікають. У нас була одна ситуація, одного разу, коли мама прийшла з дітьми, просто дійсно було нікуди їхати. Але це відволікало і всю групу, і маму саму від сприйняття ситуації. Так, тому... Зрозуміло. А от щодо проблем, які обговорюються під час кожного заняття. Які це проблеми, теми і які питання так лунають в програмі курсу взагалі? Найперша тема – це піклування про себе. Хочу звернути увагу, що саме про себе повинні піклуватися батьки, тому що маючи власний ресурс, енергію, силу саме власну, то батьки матимуть змогу піклуватися про близьких і рідних. Потім ми піднімаємо такі важливі теми, як стрес та довготривалий стрес. Особливо в умовах війни це так дуже важлива тема. А також розглядаємо способи, якими можна справлятися з цим стресом. І як допомогти дитині жити в цьому стресі. Тому що і діти живуть з нами в цьому стресі, переживаючи лиха війни. Ось. І, крім того, розглядаємо тему гніву. Зазвичай ми звикли сприймати це як негативну емоцію, але ми розглядаємо з батьками, що гнів – це нормальна емоція, і ми її повинні виявляти і відчувати. Просто потрібно вміти безпечно виявляти, щоб наші близькі не страждали від реакції гніву. Ось, розглядаємо питання спілкування, це вербальне, невербальне спілкування, вміння слухати і чути дитину, вміння говорити з дитиною. Розглядаємо тему вікових особливостей дітей. Ось, і звісно ж, це дисципліна і самодисципліна. Це одночасно дуже болюче питання для батьків, але надзвичайно важливе і для мам, і для тат. Щодо формату, це онлайн або ще є і практичні заняття живого спілкування? Звісно, заняття в нас тільки живе, і ми даємо інформацію, звісно, намагаємося якомога такого лекційного матеріалу, тобто, звісно, є такі теми, які дійсно потрібно розкрити теорію, але найчастіше ми заохочуємо батьків до участі в обговореннях, участі в мозковому штурмі, працюємо в групах, в парах, займаємося творчістю, можемо і клеїти, і вирізати, і малювати. Батькам це дуже подобається. Тому, повірте, сумно у нас не буває, а головне – це корисно. Тому що батьки можуть впроваджувати це і в своїх сім'ях, своїми дітьми. Чому навчаються батьки в кінцевому результаті після цього 14-го випускного заняття? 13-го. 13-го. Так. Ви знаєте, з кожним днем батьки пізнають свій стиль виховання. З кожним, я б сказала, не днем, а заняттям. Так? Вони все більше і краще розуміють, який у них стиль виховання, розуміють, що потрібно в ньому змінити. І для того, щоб покращити і якість свого життя, і якість життя своїх дітей. І роблячи висновки, і роблячи конкретні маленькі кроки кожного дня, вони досягають радості в батьківстві. Власне, так і називається курс так і батьківство в радість. Дякую вам. Зараз хочеться почути пані Світлану. Ще раз вас вітаю. Як почули про курс, де дізналися і чому вирішили приєднатися? Про курс я дізналася від фахівця соціального центру, це соціальний супровід опікунських сімей. Оскільки в мене опікунська родина, я опікуюся своїми племінниками. Розкажіть, будь ласка, детальніше про вашу родину. Про родину? Діти втратили матір, а є ще родичі найближчі. Але взяти за них відповідальність треба комусь одному. Це виявилося я. Треба приймати рішення, навчатися, отримувати комусь паспорт підліткам, йти до лікаря. Повинна бути людина, яка за все це відповідає. А дітям до 16.
Дуже різний вік, да. 2 роки, 10 років, 16. Є ще старша сестра, але вона вже повнолітня, вона вже сама за себе відповідає. Клас. Розкажіть, будь ласка, скільки занять так в курсі ви вже пройшли? Який досвід отримали, що сподобалось чи ні? Тобто ваші враження? Я зараз в середині курсу приблизно. І якщо спочатку думаєш, ну що такого, я не знаю, мене виховували, я так само можу те саме, що дали мені, можу дати цим і цим дітям. Але коли прийшла на курс, виявляються якісь такі нові підходи, як те, що в ігровій формі. Тобто я очікувала якихось лекцій, просто як мені що робити. От, по-перше, як опановувати себе в якихось складних ситуаціях. Бо зараз життя ставить нас дуже часто в тупік, то відключення світла, були, то ще щось, і люди більше нервуються, ніж в звичайний неймирний час. От, тобто якісь такі моменти, напівігрові, навіть просто от, покричать в чашку. От щось таке от просте. Так. Сісти, намалювати свій стан. Да? Те, що я ніколи ну, не прийшло просто в голову це зробити, а виявляється, можна ще й так зробити. От, що ще цікавого? Спілкування з дітьми. От у нас у кожного свій характер. От, в мене один, в різних дітей різні. І різні підходи. Ну, в якихось ситуаціях просто хочеться наказати, сказати, от роби так, а не інакше. А тут фахівці, вони підказують, що можна там якимись запитаннями діяти, що може бути діалог, що я можу не просто щось їм розповідати, що я можу розповісти про свої відчуття, і дитина тоді краще, швидше тобі відкривається. Тобто багато цікавого, я думаю, оскільки курс ще не закінчений, ще багато чого цікавого дізнаюсь. Чи хотіли б ви, аби, наприклад, цей курс вже прослухали, ну, там, 5 років тому, 10 років тому? 10 років? Якби ви цю інформацію отримали от колись раніше, колись це б якось змінило ваше, ну, життя ваше? Можливо, так. От, а думаю ще про те, що час змінюється, з'являються нові якісь технології. Психологія – це теж наука, яка розвивається. От, тому от саме зараз це вчасно і доречно. Я рада, що я зараз зустрілася з цими фахівцями чудовими. Яке заняття станом на сьогодні вам сподобалося найбільше? По відчуттям вашим. Важко сказати, що якесь конкретне заняття, тому що кожного разу щось таке несподівано для себе відкриваєш. Дуже подобається те, що ти спілкуєшся з людьми, які з тобою в одному стані. Тобто в них ті самі проблеми, і те, що я там з сусідкою не говорю, бо з найближчою подругою, тому що вони чимось іншим зайняті. Так, а тут діти того самого віку, або просто ситуація дуже схожа, і спілкування навіть просто в групі, от це як ще діти це відповідальність. А тут я прийшла без них, я прийшла, спілкуюся з такими самими мамами, як і я розслабляюся і вже зовсім в іншому стані повертаюся до своєї сім'ї. А сім'я помічає ваші зміни? Якою ви приходите думаю, саме з цієї да. сім'ї? Думаю, так. Да. Бо, мабуть, трохи врівноваженішою стала. Зрозуміло. Чого, наостанок, чого б ви побажали та порекомендували іншим батькам? Іншим батькам? Саме, що стосується тих... І що стосується курсу, і що стосується ваших відчуттів, от відчуттів, те, чому ви навчились тут? Чому навчилася? Побажання батькам. Ну, про те, що дійсно відповідальність відповідальністю, і ми забуваємо про себе, про якихось свої... Нам здається, що ми правильно робимо, коли ми все віддаємо дітям. Так, це правильно. І забуваємо про себе. Але тут мені нагадали, я бажаю всім пам'ятати, що коли ми подбали про те, щоб в нас був гарний стан, що ми чимось порадували себе, в нас тоді є сили і натхнення приходити і радувати своїх дітей, свою родину. Клас. Згодна з вами. Дякую за пораду. Пані Віто, можливо, на останок хотіла щось додати?
Хотіла сказати, що ті, хто стали учасниками тренінгового курсу, уже на шляху до щасливого батьківства. Тому запрошуємо усіх бажаючих до наших лав і в наші групи. Так, а як долучитися, куди заходити, куди дзвонити, де бачити інформацію? Це Дніпровський міський центр соціальних служб. Ми даємо, у нас є в Фейсбуці сторіночка, і ми даємо оголошення, ми звітуємо про кожний от проведений тренінг, і ми будемо, коли буде набір, ми будемо оголошувати про його початок, набір групи. Тож чекаємо новий набір групи. Дякую вам. Дякуємо, дуже дякуємо. Я нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Вітою Волковою, фахівчиною соціальної роботи Дніпровського місцевого центру соціальних служб, та Світланою Катюшиною, слухачкою курсу «Батьківство в радість» та опікункою дитини. Говорили про те, що у Дніпрі міський центр соціальних служб проводить курс «Батьківство в радість». Дякую, що нас дивилися. З вами була Анна Горбунчук. А зараз телеканал відкритий і перемикається на національний марафон «Єдині новини».